Якщо законопроект про мобілізаційні процеси не буде прийнятий, то ми, напевно, будемо тоді обговорювати вже указ Путіна про мобілізацію. Бо мобілізаційні плани Шойгу. Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Маємо великі зміни у мобілізації. Як ви бачили, напередодні президент підписав закони, котрі змінюють низку правил мобілізації в Україні. Отже, зараз коротко і по поличках. Якими будуть ці нововведення? Хто тепер підлягає мобілізації, а хто навпаки може вільно виїхати за кордон? Про це розповідаю зараз. Підпишіться на канал Яніна Соколова. Якщо ще не підписані, вся наша команда працює щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Поїхали. Отже, друзі, напередодні, як я вже сказала, президент підписав низку законів, які стосуються питань мобілізації та взагалі військової служби. Почнемо із номеру один – зниження мобілізаційного віку. Відтепер граничний призовний вік знижується із 27 років до 25 років. Тобто придатні до служби чоловіки віком 25-27 знімаються з обліку призовників та переводяться на облік вже військовозобов'язаних. Фактично, що це означає? Це означає, що із набуттям статусу військовозобов'язаних українці віком від 25 років можуть бути мобілізовані в особливий, так званий особливий період. До цього мобілізації підлягали чоловіки від 27 років, а з добровольцями у віці 18-25 років укладали відповідні контракти. Цей закон дозволить мобілізувати більше молоді до Збройних сил України. Нараз це чули ви в наших етерах і в моїх інтерв'ю із командирами, зокрема, 3-ї штурмової, зі Сліпом, із Ролло. Власне, з допомогою розумного рекрутингу, в них там більшість людей, які приходять на рекрутинг, це люди молодого віку до 25 років. В червні цей закон підписав спікер Руслан Стефанчук, і одразу документ передали на підпис до президента. Однак Зеленський довгі 10 місяців не ставив під ним свій підпис. Ну, як взагалі, в принципі, оминав історію під назвою «мобілізація». До речі, ще в жовтні 23-го року колишній міністр оборони Британії Бен Волес прямо закликав українську владу до активної мобілізації молоді, якої так не вистачає на фронті. Таку думку підтримували і багато військових, як я вже сьогодні згадувала, 3-я штурмова, зокрема. Ну, послухайте уривок, це було інтерв'ю з Роло на нашому Ютубі. Він вважає, що потрібно навіть мобілізовувати молодших хлопців 18-20 років. Це найкращий час для війни. Як би там не було, і попри весь хейт і тому подібне, що буде писати. Ладно, я розумію мам, які говорять. Ну, це таки зрозуміє, це жінка, це мама, тут зрозуміло. Але от несприйняття це всяких, як їх правильно назвати, здорових мужиків. Ну, ні, чому? Здоровим мужикам також більше сподобалося, щоб мобілізував 18-річних і студентів, якщо студенти не вони. Але якщо, окрім жартів, по-перше, є багато 18-річних, які з-за кордону, коли їм стукнули 18, повертаються сюди, щоб тільки попасти в армію, мобілізуватись, коли їх батьки вивезли, коли їм було 16-17 років з країни. По-друге, 18-20 років є такі люди 2005 року, які вже служать в нас. І вони показують досить хороші результати, як в бойовій підготовці, так і безпосередньо в самих боях. Це вже не діти, це потрібно також розуміти, це вже дорослі чоловіки. Питання ж не вирішується тим, що якщо він 18-річний, чи він чимось менш готовий, ніж 30-річний. Тому що 30-річні бувають такі, що не приведи Боже взагалі з ним кудись піти і будь на яку посаду поставити, або ще щось, або довіритись в будь-якому аспекті життя. Як такі, називаємо їх жмихи, які ховають, які тримають оборони по туалетах спортзалів. Тобто це ж не залежить від віку, так? А від складу характера. Крім того, друзі, номер два. Зеленський підписав закон, який скасовує статус обмежено придатних до військової служби. Чоловіки призовного віку, яких раніше визнали обмежено придатними, мають повторно пройти ВЛК. Тепер закон визначає лише два стани – придатний або непридатний до військової служби.
Ще один закон, який вчора підписав президент, закон номер 3, стосується електронного кабінету. Ви часто чули у нас в ефірі, що треба електронний кабінет для того, щоб бачити всю картину, для того, щоб відбувалася систематизація всіх процесів. Так от, до реєстру військовозобов'язаних оберіг із інших державних реєстрів буде потрапляти інформація, як це буде відбуватися, про номери телефону і адреси електронної пошти, відомості про володіння іноземною мовою, мовами, відомості про документи, що дають право громадянам України на виїзд за кордон та повертатись, про наявність водійського посвідчення і права на володіння зброєю. У Міноборони пояснили, завдяки цьому громадянам не потрібно буде збирати ці стоси документів для ТЦК. Разом із тим у Міністерстві оборони поточнили надсилати повістки через електронний кабінет військовозобов'язаного наразі в планах немає. Також окремий реєстр військовослужбовців має спростити набуття статусу УБД шляхом виведення даних в електронний формат. Якщо коротко, друзі, то військові зможуть подаватися на статус не тільки в письмовій формі із тяганиною їхніх родичів, інколи поранених військових, родичі місяцями або роками не можуть отримати УБД. Тепер все це можна зробити онлайн. Ну і ще вчора, друзі, важлива справа. Кабмін ухвалив постанову, яка стосується виїзд за кордон чоловіків-студентів. Але умов для цього, одразу зазначу, чимало. Документ передбачає, що під час воєнного стану мобілізовані українці можуть бути направлені за кордон для навчання, підготовки, перепідготовки, підвищення кваліфікації, ну та з іншою метою, яка передбачається цим законом. В Міністерстві освіти та науки пояснили, щоб перетнути кордон, увага, студенти-чоловіки мають. Перше, бути віком від 18 до 22 років, не підлягати призову на військову службу під час мобілізації, навчатися на денній формі в закладах вищої освіти України, державної або комунальної форми власності, здобувати освітній ступінь бакалавра, магістра медичного, фармацевтичного або ветеринарного спрямування і стати учасником академічної мобільності строком на один семестр. В чому ж нововведення, Яніно, спитаєте ви? Нагадаю, друзі, раніше більшості чоловіків від 18 до 60 років було заборонено, всім абсолютно, заборонено виїжджати за кордон. Ця норма стосувалася і студентів. Ось тепер є виключення. Ну а що ж із новим законопроєктом про мобілізацію, із його багаточисельними правками? Із відсутністю на 10-й рік війни і вже другий рік повномасштабної війни цього закону. Друзі, в сесійній залі розглядати законопроект в другому читанні збираються всередині квітня. Ось що думають про необхідність ухвалення цього законопроєкту самі військові. Якщо законопроект про мобілізаційні процеси не буде прийнятий, то ми, напевно, будемо тоді обговорювати вже указ Путіна про мобілізацію. Бо мобілізаційні плани Шойгу. На жаль, така гірка правда. Тобто він потрібний і він дуже на часі, особливо з урахуванням того, що ми бачимо, що все-таки Росія почала зараз мобілізацію строковиків. Ну, ми розуміємо, що цей план, що він підписаний Шойгу на 300 тисяч, це все-таки базовий акцент на призив строковиків, які вони там планують 150 тисяч. Ну, також розуміємо, що всіх, кого вони будуть призивати зараз на строкову службу. Ну, цього не вистачить, так, цього ж не вистачить, щоб піти на Харків. Ну, подивимося. Я, власне, в чому річ, якщо вони навіть набиратимуть 150 тисяч строковиків, вони обов'язково будуть жорстко тиснути на них, підписувати контракт, паралельно закриватимуть питання, паралельно призив строковиків, вони закамуфлюють, власне, оцей мобілізацію безпосередньо на лінію фронту, тобто мобілізованих, яких вони вже плануватимуть, задіють безпосередньо на лінії фронту. А в Росії тим часом Путін підписує указ про початок весняного призову до армії. Сумарно мають намір набрати близько 150 тисяч осіб, це тільки офіційно. Але буквально кілька годин тому Володимир Зеленський додав, що на 1 червня Росія готує мобілізувати не 150, а 300 тисяч
тисяч додаткових військових. На запитання про те, скільки осіб мобілізують в українську армію, президент відповів, що 500 000 нам не потрібно. Пам'ятаєте, Залужний казав, що потрібно 500 тисяч, Зеленський говорить ні. Сирський теж раніше про це заявляв. Більше, ніж, скажу вам одразу, осіннього призову 23-го року, тоді набрали 130 тисяч. Але можна порівняти, наприклад, з даними весни 23-го року, коли призвати збиралося 147 тисяч осіб. Спонукати росіян іти на війну з автоматами, аби знищувати українців, закликають і герої СВО, друзі. Краще, кажуть, залишитися без рук та ніг, ніж сидіти вдома. Чудове відео зараз ми вам покажемо, гляньте. Поговорити з дітьми, обозначити, що зараз і 100, і 200 тисяч лет йде ця війна. Конкурентна боротьба націй не прекращається ні одну секундочку. Якщо йде мир, це значить не мир, це підготовка к новому етапу ліквідації тебе, либо твоєго внука, правнука. Що зробив ти зараз? Чтобы укрепить свой род, чтобы они могли в будущем через 10-20 лет выстоять. Паралельно із проведенням мобілізації в себе Росія також знімає пропагандистські ролики з метою зірвати мобілізацію в Україні і підірвати довіру до суспільства, до справедливості розподілу питання, хто має воювати, хто не має воювати. Вони знімають відеоролики і роблять вигляд, що це ми самі українці ці відеоролики придумуємо. Ось, наприклад, назва відео «Його синок Еліта, а ти м'ясо made in Russia». Ну, а все це на відео українською мовою складається враження, що це наш ролик. Але це не так. Зняті на відео люди – професійні російські актори, які раніше брали участь у телевізійних шоу на території Російської Федерації. Але його поважний татусь вирішив, що тобі це не треба. Його синок – Еліта. А ти – м'ясо. Чи готовий ти померти за нього? Ось такі справи. Напишіть в коментарях, як ви ставитеся до таких нововведень в закони, які стосуються мобілізації. Буде цікаво почитати ваші думки. Обіймаю вас, друзі. Підпишіться на канал Яніна Соколова, якщо ще не підписані. Тримаємо руку на пульсі подій щодня. Свіжі відео, аби розтлумачити, що відбувається. Ну і в описі до цього матеріалу ви знайдете всі способи допомогти нам створювати контент щодня. Слава ЗСУ! Залишайтеся на цьому каналі, Buy Me a Coffee, Patreon. Всі способи допомогти в описі до цього відео. До зустрічі, друзі!